Дев'ята в Україні. Підсумовуємо інформаційний ранок вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 250 мільйонів доларів виділять США на безпекову допомогу Україні. Американський президент підписав оборонний бюджет Сполучених Штатів на наступний рік, де передбачена ця сума. 50 мільйонів віддадуть на летальні види озброєння, інші гроші підуть на захист від кібератак, безпеку комп'ютерних мереж органів влади та зменшення залежності від російських комунікаційних технологій. За документом, усього на оборону у 2019 році США витратять 717 мільярдів доларів. Двоє українських військових поранені попередньої доби на Донбасі. Понад 40 разів бойовики відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Двічі від початку доби обстрілювали Павлопіль та Широкине. Протягом ночі захисників новотошківського окупанта накрили вогнем артилерійських систем, а неподалік Троїцького та Богданівки застосували міномети. На деяких ділянках фронту противник атакував із БМП та протитанкових ракетних комплексів. Докази російської агресії на сході України збирають жителі селища Новгородське на Донеччині. Вночі бойовики мінами обстріляли будинки місцевих мешканців. Наслідки цинічної атаки ворога бачила Ірина Баглай. Вулиця 80-х. Так її охрестили самі мешканці околиці Новгородського. Бо лишились тут жити лише літні люди. Самою вулицею вони не ходять, бо вона прострілюється з передмістя Горлівки. З подвір'я Пелагеї Костянтинівни щойно виїхала поліція. Оглядали місце злочину російських найманців. Збирали докази обстрілу. Цієї ночі бойовики поцілили в хату старенької. Вибух стався о 1:30 ночі. Мене підкинуло на кроваті не тільки. Я ж кажу, що... Я думала, що зараз розсипеться наша кухня і мене накриє тут. Лише вранці бабуся зважилася вийти на подвір'я, оглянула будинок і на горищі знайшла осколки від залізяча, що пробило дах. Перевернула і от туди, що попало. От тут я пособирала такі, ну, фіговинки, як би вам сказати, от металічні, отакі от. Отаке длинне, яке воно, отут тоненьке, тут трошки товще, а тут головка якась. Військові пояснили, бойовики стріляли із саморобок, прикручуючи до РПГ міни. Розпочалось усе з традиційної стрілянини. Назар саме заступав на чергування, коли біля нього розірвалась друга міна. Коли почалося по нашій позиції з ДШК 7,62, почали стрілецькою сюди бити. Ми звітом зразу по окопі сюди підбігли на допомогу, зразу бігли. І тут тільки звук такий, ну такий звук, як в двигуна, такий фу-фу. Пішов і зразу так, метрів, може, 10, зразу за нами. Вона впала, розірвалася, отам в окопі. Атакували бойовики з кількох точок, пояснює командир. Було з двох точок, з лівого і з правого флангу. Я думаю, що в них була взаємодія, якийсь там радіозв'язок або якісь окремі сигнали оповіщення, по яким вони просто працювали. Доки розстрілювали вулицю, найманці шквальним вогнем намагалися придушити піхотинців на передньому краї. Вони стріляли, навіть не зрозуміло, що куди вони хотіли стріляти. Один там приход, другий там приход. Не точно, неефективно не використовували. Спалахнув фронт і на інших ділянках навколо Горлівки. По селищах Південне, Зайцеве та Майорськ російські окупанти гатили з мінометів 82-го та 120-го калібрів. Про те, що бойовики вигнали на вогневі позиції міномети, писали і жителі окупованого міста. За інформацією джерел з Горлівської лікарні, у бойовиків щонайменше 4 загиблих і кілька тяжко поранених. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Місія ОБСЄ оприлюднила відео, на якому російські конвої безперешкодно перетинають український кордон. На цих кадрах колони вантажівок з Федерації посеред ночі в'їжджають до України та повертаються назад до Росії в обхід прикордонних пунктів пропуску. Про це заявив спецпредставник Держдепартаменту Сполучених Штатів у справах України Курт Волкер. Він вважає це беззаперечним доказом того, що Москва підтримує бойові дії на сході України. Новий український танк Т-72 АМТ почали випробовувати на полігонах. Він має рівень захисту нового покоління та стріляє різними типами боєприпасів, зокрема й високоточними керованими ракетами «Комбат». Танк оснащений сучасними приладами нічного бачення, прицілом, цифровими радіостанціями, камерами заднього огляду та засобами навігації. Сконструювали бойову машину на Київському бронетанковому заводі. У дитбудинку Кропивницького вихователька облила окропом однорічного малюка з опіками другого ступеня та больовим шоком. Дитину доправили до лікарні. Кілька днів керівництво закладу приховувало інцидент, та прийомна родина хлопчика мовчати не стала. Ці фото Марка журналістам показали прийомні батьки. Окропом малюка ошпарила вихователька в обласному дитбудинку. Родина запевняє, факт травмування дитини намагались приховати. Воспитательница говорит, а что, говорит, с Марком? Говорит, он упал с горшка. Она говорит... Нет, он упал, скажи, об ковер, она сказала. Ну, упал. Она говорит, как этажой, говорит, то есть, ну, делай что-нибудь. Она быстро со своим мужем, без сопровождения врача, не вызывая скорую помощь, садят в свою машину сына моего и везут в больницу. Привозят в больницу и оставляют. Понад тиждень хлопчика лікували в опіковому відділенні обласної лікарні. Займалися комбустіологами. Це були опіки обличчя, опіки там потилиці, там туди, куди потрапила гаряча вода. В обласному будинку дитини травмування Марка називають прикрим випадком. І пояснюють, вихователька увімкнула бойлер, не перевірила температуру і поставила малюка під воду. Ну, за понедбалість нашого співробітника. Я отрегулировала воду, и получилось, дитина получила опік гарячою водою. Сотрудник зараз готується на звільнення. Прийомна родина вже написала заяву до поліції, там відкрили кримінальне провадження. Хлопчик же у родині Кабанюків з'явився більше року тому. Далека родичка з Донбасу завагітніла, після пологів залишила немовля їм. Подружжя настільки полюбило Марка, що вирішило його всиновити. Однак районна служба у справах дітей забрала в них хлопчика, буцімто через конфлікт із начальницею служби. Та запідозрила, що Кабанюки купили цю дитину і звернулась до поліції. А там відкрили справу торгівля людьми. Її вже передали до суду. На даний час відбуваються судові засідання, тому я не можу коментувати ситуацію. Як буде відбуватися, це лише колегія суддів може вирішити, як далі буде складатися доля дитини. Після травмування дитини прийомні батьки оббивають усі чиновницькі пороги, аби малюка повернули в родину вже зараз. Так, я не біологічна мама. Але я його 9,5 місяців, я його ростила. Я йому більше, ніж мама. Я його люблю, як свого. І я не дозволю, щоб дитинка обіжали. Та доки рішення суду немає, із лікарні хлопчик знову повернувся у сиротинець. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Допомогти врятувати сина просить родина з Миколаєва. Шестирічний Ілля не може самостійно дихати. Хлопчик пережив 2 коми, зупинку серця та реанімацію. Щоб дихати без допомоги апарату, дитині потрібна дороговартісна операція, яку можуть зробити лише за кордоном. Він був таким, як усі діти. Любив рухливі ігри, розповідав улюблені казки та мріяв, як виросте, стати пожежником. Втім, у 4-річному віці життя маленького Іллі перевернулось із ніг на голову. Произошло це все почти 2 года назад. Після укуса пчели Ілюші стало плохо, ми попали в реанімацію. Пережив гіпоксію і були определені врожденні аномалії, але вони нам абсолютно не мішали развиваться после гипоксии. Это вот, кома. Мы были во второй коме, в первой с переходами. Нині Ілля не може самостійно дихати. У нього постгіпоксична енцефалопатія. Протягом 2 останніх років він не залишав реанімаційного відділення. Лише нещодавно лікарі таки дозволили хлопчикові гуляти на вулиці. Ми перше время, як тільки виїжджали, він зараз розглядає, улыбається. Мені кажется, йому навіть було страшно. Рассматривал каждый листочек, он смотрел в небо, просто его нельзя было отвлечь. Ілюша не може дихати сам. Максимум 4 часа в сутки. Після численних процедур, стимуляції дихання та головного мозку позитивних результатів майже немає. Єдиним виходом, за словами лікарів, є дороговартісна операція. Ілюші нужен водитель ритму дихання. В Україні таку операцію не роблять. Нам согласились помочь в Германії. Город Берлин дают нам 100% на то, что Илюша задышит. Нам дают месяц, 1,5 месяца на то, что вот пока диафрагмальный нерв наш полностью не атрофировался. Нам каждый день, каждый час идет против нас. потому что с каждым днем Илюша тяжелее и тяжелее дышать. Операція коштує майже 200 тисяч євро. Така сума для батьків маленького Іллі непідйомна. Тому вони благають усіх небайдужих про допомогу та вірять, що їхня дитина повернеться до нормального життя. Іванна Ілліна, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Якщо ви маєте змогу допомогти шестирічному Іллі, кошти можна переказати за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Також ви знайдете їх на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Триста 13 людей постраждали під час музичного фестивалю в іспанському місті Віго. 5 зазнали серйозних травм. Під ногами глядачів провалилася дерев'яна платформа, встановлена над морем. Люди попадали у воду. На місце прибули кілька екстрених груп та водолази. За словами рятувальників, пірс, певно, не витримав, коли на ньому почали стрибати і танцювати. Точні причини інциденту розслідують. Італія відмовилася приймати човен зі 140 мігрантами. Міністр внутрішніх справ заявив, корабель може вирушати куди завгодно і закликав до боротьби зі злочинними угрупованнями, які переправляють біженців до Європи. Долею судна опікуються організації з допомоги мігрантам. Вони звернулися по допомогу до інших європейських країн. Зараз корабель дрейфує у Середземному морі та очікує відправлення у безпечну гавань. За угоду про повернення біженців між Німеччиною та Іспанією німецькі опозиціонери критикують уряд Ангели Меркель. Називають її смішною та неефективною. Чому? Тетяна Лугунова розповість. Переговори з прем'єром Педро Санчесом та прогулянка національним парком в Андалузії. Візит до Іспанії перший після виходу Ангели Меркель з літньої відпустки. Головна тема – міграційна криза та угода між німцями та іспанцями про повернення біженців, яка набула чинності кілька днів тому. Ця угода важлива тим, що демонструє, Німеччина та Іспанія хочуть врегулювати міграційну кризу на європейському рівні. Тому я дуже її ціную. І Іспанія не єдина країна, з якою ми укладаємо такі договори. Зараз тривають інтенсивні переговори з Грецією. Угода дозволяє повертати в Іспанію біженців, які вже попросили там притулок, але потім вирушили до Німеччини. Дозвіл діє протягом 2 діб і тільки в тому разі, якщо мігрантів зупинять на австрійсько-німецькому кордоні, а таке буває вкрай рідко. Це або жарт, або імітація бурхливої діяльності, вже заявила опозиція. І підкріпила свій скепсис офіційною статистикою, за якою за останні півроку потрапити через Австрію до Німеччини поки що не спробував жоден зареєстрований раніше в Іспанії біженець. Зазвичай вони дістаються через Францію, так зручніше. А от на німецько-французькому кордоні ця угода не діє. Опозиціонери вже попросили уряд пояснити, навіщо він уклав таку неефективну угоду, і порадили ретельніше попрацювати над аналогічними договорами з Грецією та Італією. Тетяна Лугунович, Влад Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Робота на фермі як альтернатива суворому режиму. Таку програму започаткували у Швеції, аби допомогти ув'язненим повернутися до життя в суспільстві. Як працює цей метод та чи є результати? Далі в сюжеті. Ще немає й 6 ранку, а Альфред вже порається біля корів. Доїть, годує, прибирає стіло. Він не з тих, хто хоче чим швидше піти з роботи, адже йому доведеться повертатись не додому, а до тюремної камери. Альфред – шведський в'язень, який 5 днів на тиждень працює на фермі. Так проходить його реабілітація для повернення у суспільство. Він один із 60 ув'язнених, які відбувають покарання у сільськогосподарській в'язниці. Тут немає колючого дроту і камер відеоспостереження. Зате є тварини, за якими потрібно доглядати. Я люблю їх, вони мене заспокоюють. Робота на фермі додає мені сил. Альфредові вже 51 рік. Чоловіка затримали у квітні за незаконне володіння зброєю. Засуджені у цій в'язниці відбувають покарання за злочини різної тяжкості. Від водіння у нетверезому стані до зґвалтування. Проте в будь-якому разі до них не ставляться як до загрози суспільству. В'язні можуть вільно ходити територією, а за свою працю отримують заробітну платню. Тож роботу на фермі вони не сприймають як тяжке покарання. Вони переживають за тварин, навіть вийшовши на волю. Якщо в'язні знають, що скоро має народитись телятко, то телефонують і запитують, як усе минуло, чи все гаразд з малям. Швеція – одна з країн, де ув'язнених найменше у світі – 1 на 500 жителів. Утім, витрати на них більші, ніж в інших країнах. Шведський уряд вирішив – суспільно-корисна праця краще впливає на злочинців, ніж інші види покарань. Тож започаткував програму реабілітації. Робота на фермі – один з її пунктів. Користь і арештантам, і сільському господарству. Вони працюють старанно, деякі виконують свою роботу просто бездоганно, хоч ніколи раніше й не працювали на фермі. Праця дає свої плоди. 2012 року ця ферма отримала нагороду від короля Швеції за якість молока. Ключ до успіху – вміння ретельно виконувати рутинну роботу. А ув'язненим це добре вдається. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Відроджений на Хмельниччині давній самчиківський розпис відтепер на стінах київських будинків. Напередодні завершили прикрашати автентичним орнаментом дитяче відділення міського онкоцентру. Як працювали художники та на яких ще столичних будівлях можна побачити самчиківку? Катерина Сирівкова розповість. Раніше так розписували посуд, скрині, писанки та картини. Тепер самчиківка на стіні дитячого онкоцентру не тільки прикрашатиме, а й даруватиме сили для одужання. Так виглядає самчиківський розпис, відновлений і вдосконалений майстрами. Вирізняють самчиківку чіткі насичені кольори, а також особливості композиції та сюжету. Це відроджене мистецтво, яке потім було розвинено групою майстрів у Самчиках. Воно було відроджено не так давно, в 60-х роках минулого століття, і тому воно виглядає дуже авангардно і сучасно. Не тільки пишемо квіти. А пишемо птахів, пишемо людей, пишемо тварин, пишемо солярні знаки, тобто сонце, місяць, зорі. Пан Віктор віддав художньому ремеслу понад 40 років. Він один з лише 4 майстрів, які працюють у техніці самчиківського розпису. Елементи орнаменту для дитячого відділення онкоцентру підбирав вдумливо, і кожен з них символічний. Писав акриловими фарбами, які не втрачають кольору понад 10 років. Дві писанки, а на писанках зображено дете лінії, то лінії життя. А сонечко, ви знаєте, сонечко, щастя, свято, радість, тим більше жовтий колір. І хвилька – це безконечне життя. Ми хочемо діткам допомогти, щоб вони трошки боролися за життя, щоб вони думали про те, що треба жити, щоб вони завжди були радісні. Саша провела у цій лікарні вже більше 9 років. Каже, народному орнаменту зраділа і тепер намагається його розгадати. В якій-то степені воно дає знати про нас. Вот, например, каждый вот этот вот рисуночек от какого-то человека, то есть он дает так о себе знать. Потому что здесь такая стена, от нее хочется как-то подальше спиться, из-за того, что она какая-то тухлая. А вот этот рисуночек придает настроение, то есть он разноцветный, интересный, особенно для детей маленького возраста. Ця стіна з автентичним народним орнаментом у Києві не єдина. Ще самчиківку можна побачити на Подолі, на дитячому клубі «Соняшник». Катерина Сирівкова, Андрій Ярковий, новини телеканал «Інтер». На цьому у мене все. О 12-й зустрічайте в цій студії Ольгу Бондарчук, а я прощаюся з вами до завтра.